Він хотів у відставку, але йому не дали. В Верховній Раді забракло голосів за звільнення прем'єр-міністра Володимира Гройсмана. За постанову віддали голоси лише 97 депутатів з мінімально необхідних 226. Одні депутати дорікали Гройсману, що він не прозвітував про свою роботу. Інші, навпаки, побоювалися відсутності повноправного Кабміну. Чи важко далася постанова про відставку очільника уряду депутатам, знає Олена Стецюк. Із самого ранку в кулуарах парламенту розмови, чи відпустять Володимира Гройсмана з прем'єрського крісла. У БПП на засіданні фракції визначилися – відставку не підтримують. Інакше, кажуть, це економічний колапс. Прем'єр-міністр, який був відправлений у відставку, його обов'язки виконує чи перший віце-прем'єр, чи будь-який з віце-прем'єрів, якому це делеговано. І вони можуть робити що завгодно, крім одного і найважливішого – підписувати рішення Кабінету міністрів. Це означає, що мінімум 3 місяці до вересня, мінімум, країна буде повністю не керована. Тобто будь-яке рішення, яке буде приймати уряд, буде нелегітимним. В «Батьківщині» спочатку вагаються. Кажуть, хочуть почути аргументи очільника уряду, але вже мають пропозиції. І я вважаю, що якщо вже написана власноруч заява Гройсмана про відставку, парламент не просто має задовільнити цю відставку, а зобов'язаний відправити у відставку цей уряд. І потім сформувати тимчасовий уряд, який вже може працювати в контексті тих стратегій, які очікували люди від президентських виборів. Неоднозначні рішення щодо відставки уряду і в Народному фронті. Новий президент не подав кандидатури на нового прем'єр-міністра, адже Рада розпущена. І тому вважаємо, що прем'єр-міністр Володимир Гройсман повинен далі працювати, адже не можна допускати хаосу в економіці і вакууму виконавчої гілці в Раді. Президент сказав: іди. Чоловік каже: по-мужськи, іду. То що ми маємо тут бавитися? Я вважаю так. Це політична відповідальність президента, а далі буде його політична відповідальність по формуванню уряду. Вже по обіді прем'єр у сесійній залі. Поряд весь уряд. Бо у разі відставки шефа залишать посади усі міністри. Володимир Гройсман заявив, за посаду не тримається. Новий президент Володимир Зеленський закликав написати заяву. Одразу так і зробив. За останніх 10 днів пролунало ряд різних заяв. В тому числі почали говорити про дефолт. А що таке дефолт? Це обнулення доходів українців. Це неконтрольована інфляція. Це зупинка економічного зростання. Це незрозумілий курс національної валюти. І я хочу точно вам сказати, що це не мій сценарій. Це не сценарій для українців. Зрештою, голосів забракло. Усього 97. З необхідного мінімуму 226. 97 за. Рішення не прийнято. Не дали голоси за відставку Володимира Гройсмана фракції БПП та Народний фронт. Посунути ж його з прем'єрського крісла спробували ОПОБЛОК, Радикали, Самопоміч та Батьківщина. Сам керманич уряду, каже, був готовий до будь-якого рішення і відповідальність перекладати на когось не збирався. Я ніколи в своєму житті не скидував ні на кого відповідальність. З раннього віку моя відповідальність була переді мною. І свою відповідальність я відчуваю. Я чую багато критики на нашу адресу. Деколи вона є справедливою. Чи ви думаєте, я не розумію, наскільки складні питання сьогодні в нашій країні? Наскільки людям сьогодні непросто? Чи ви думаєте просто бути прем'єр-міністром коаліційного уряду, в якому потрібно знаходити консенсусні рішення? Послухайте. Скільки можна плодити цієї ненависті? Заяву за власним бажанням Володимир Гройсман написав ще 20 травня, коли Володимир Зеленський під час інавгураційної промови закликав Кабмін піти у відставку. Президент сьогоднішнє рішення парламенту поки не коментує. Олена Стецюк, Нікіта Проскурін, Заман, АТР.